Доброго дня! Ми продовжуємо розповідати про події середи, 19 грудня, в студії ведуча Світлана Поробок. 11 гуртожитків за стандартами НАТО будують для військових контрактників у Хмельницькому. Їх зведення почали в червні цього року. Завершити будівництво планують у другому кварталі 2019 року. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Хмельницького Петро Хохун. Казарми будуються по стандартам НАТО. Кубрик, де буде проживати 4 контрактчика. Казарми поліпшеного планування. Я думаю, що бажаючих буде більше йти на контрактну службу, так як умови будуть для них самі найкращі зроблені. Туалет, душ, все віддільно в кожному кубрику. Петро Хохун розповідає, безкоштовно проживати в таких гуртожитках зможуть контрактники не тільки з Хмельницького, а й з області. За умови, що військовий служить у тій частині, де розташований гуртожиток. Учасники антитерористичної операції «Революції Гідності» та військові добровольці у 2019 році зможуть отримати квартиру через співфінансування, каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, із міського бюджету на це виділили 1 мільйон гривень. Прийнято вже рішення щодо забезпечення учасників АТО квартирами, але це є співфінансування 50 на 50. У нас є сьогодні 3335 учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій є 3171. Маємо сьогодні учасників Революції Гідності є 4, є добровольці 9 і маємо всі переважно ті, хто має право, стають на квартирний облік. Слов'ян Воронецький додає, для учасників антитерористичної операції, які не змогли отримати земельну ділянку, із міського бюджету виплачуватимуть компенсацію в розмірі 75 тисяч гривень. По земельному питанню ми теж просуваємося трошки вперед. Ми готуємо рішення. Рішення має в 2019 році виноситься на виконавчий комітет, сесії міської ради щодо компенсації за земельну ділянку. Тому є черга. Черга вона десь, якщо 3 тисячі, то переважно всі і стають на чергу. 179 ділянок ми видали. Гаражі ще, місце під гаражі 176 є забезпечено. Ну і буде компенсація, тому що як сьогодні землі в місті не вистачає. За словами Слов'яна Воронецького, в період з 2014 до 2018 року для учасників бойових дій на сході країни через міські та державні бюджети було закуплено 90 квартир. У Полонному відкрився інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Його директорка Галина Сідорська каже, у центрі працюють 3 педагоги – вчитель-логопед, практичний психолог, вчитель лікувальної фізкультури та медична сестра. За словами Галини Сідорської, усі діти віком від 2 до 18 років Полонської та Понінківської об'єднаних тергромад, а також з усього району, можуть отримати тут безкоштовну інклюзивну допомогу. Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку. Для чого були такі створені центри? Для того, щоб забезпечити права дітей з особливими освітніми потребами, для здобуття дошкільної, загальної середньої освіти, також професійно-технічної освіти. Начальник відділу освіти, молоді і спорту Полонської об'єднаної територіальної громади Віталій Сітарський каже, у цьому році не тільки створили інклюзивно-ресурсний центр, а й отримали на впровадження нової української школи в ОТГ державну субвенцію 1 102 000 гривень та 120 тисяч із бюджету громади. Закупили одномісні, сучасні, антискаліозні парти, придбали на 500 тисяч гривень дидактичного обладнання, персональний ноутбук вчителя, багатофункціональний пристрій, який дозволяє копіювати, множити роздаткові матеріали, мультимедійні проектори. Директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, Полонська громада вклала найбільше грошей в систему освіти на Хмельниччині. Це 40% бюджету ОТГ і зробила масштабну оптимізацію закладів освіти.
Не тільки питання фінансів, а питання якості освіти сьогодні стоїть. Це дуже ключове, тому що це той результат, який ми з вами всі дружно побачимо через 10 років, коли діти почнуть випускатися з 10-11 класів, 9-11, і ми будемо бачити зміну якості цієї освіти, бо реформа в освіті не відбувається за один день. Начальник відділу освіти, молоді і спорту Полонської ОТГ Віталій Сітарський каже, у наступному році продовжить впровадження нової української школи. Наступного року держава закладає 1 мільярд гривень знову на перші класи на обладнання нового освітнього середовища. Напрацювання вже є в нас, тому ось плануємо продовжити цю роботу і наступні перші класи мають знову прийти в такі приміщення. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Сьогодні частково перекриють вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежить через проведення різдвяного ярмарку та масові заходи з нагоди Святого Миколая. Перекриють рух у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського з 17 до 21 години. Гостина Святого Миколая запрацює з 20 грудня на території різдвяного ярмарку в Хмельницькому, розповідає начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, святкування Дня Миколая розпочнуться сьогодні на головній сцені на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка о 18 годині. 19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Ну і цьогоріч по гостині є зміна. Миколай уже поспішає до нас, і він приготував для найменших хмельничан цікаві подарунки, які будуть їх розвивати. Це різноманітні різновікові книжечки. Збірку розвиднень презентувала у Хмельницькому письменниця зі Старої Синяви Любов Сердонич. За її словами, у книзі для батьків представлені поетичні та прозові твори в українських обрядах та звичаях. Це просвітницьке таке і краєзнавство, і поезія, і проза, і додаткові матеріали про наш рідний світогляд, український світогляд, на якому ми багато тисяч років тому, кажуть, 40 тисяч років тому, дехто каже, і більше, витворились як нація. Це наші древні свята, обряди, звичаї, древні наші імена, яких забороняли, насаджуючи все чуже. Розвиднень – це 18-та збірка письменниці. Як каже авторка, окрема книга містить матеріали про історію української мови. У нас була своя писемність і не одна абетка, і про це я теж тут пишу. Тобто багато такого додаткового матеріалу, з якого можна почерпнути все про нас. Наша мова, яка дала початок всім індоєвропейським мовам, знову ж таки свідчить, що з'явилась вона дуже давно і мала час витворитись такою музичною, такою багатою словесно, такою милозвучною, адже посіла і друге, і третє місце на міжнародних конкурсах мов. За словами письменниці, примірники книги будуть подаровані усім бібліотекам обласного центру. Дівочі волейбольні команди 2002-2004 років народження завершили змагання Подільської волейбольної ліги поміж командами дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, де працюють відділення волейболу. Фінали відбулися в Голоскові Летичівського району. У підсумку до трійки призерів увійшли команди Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи, на другому місці Кам'янець-Подільська спортивна школа, на третьому – Старокостянтинівська. Хмельницький чоловічий волейбольний клуб Суперліги «Новатор» продовжує зустрічі чемпіонату України. Головний тренер клубу Роман Ковальчук повідомив, дві останні гри з сумським клубом «Хімпром» його підопічні закінчили двома перемогами – рахунки 3-2 та 3-1. Турнірне становище «Новатора» на сьогодні – четверте місце серед восьми команд. За словами тренера, сьогодні новаторці вирушили в Львів та на останню у 2018 році зустріч із лідерами чоловічої української суперліги командою «Барком Кажани». Ігри відбудуться завтра та післязавтра. Наш випуск завершено. Ми на цьому з вами прощаємось.